До свята 8 березня у Смілі традиційно зорганізували виставку юних художників. Усі роботи, які підготували учні загальноосвітніх навчальних закладів, шкіл естетичного виховання, центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів, а також студенти смілянських коледжів, розмістили у фоє міського будинку культури. В цьому році ми зробили по положенню дві номінації – не лише образотворче мистецтво, а ще і роботи дитячі. Ви могли бачити роботи. Вони шикарні, так само, як і малюнки. А другий конкурс – це фотоконкурс. Він називається «Сміла навесні». І той конкурс він присвячений до дня 8 березня. В цьому році, повторюся, величезна кількість робіт, і вони дійсно якісні, вони дійсно достойні, мабуть, не тільки на міському конкурсі будь представлені, а й на обласних, і на всеукраїнських, тому що дійсно вони якісні і гарні роботи. Конкурсні роботи оцінювало поважне журі. Ті напрацювання, що цього року представили учасники фотоконкурсу «Сміла навесні» та конкурсу робіт образотворчого мистецтва під назвою «Для вас, любі матусі й бабусі», приємно вразили володарку пензля, керівника художньої студії Ніну Курсунь. В цьому році стільки шикарних, чудових робіт, і з кожним роком все більше і більше учасників. Так що дякую, що ви мене запрошуєте кожного року до журі, але ж я вам не вдячна. Тому що це мука, бо дуже хороші у нас дітки, дуже гарно малюють. І дуже важко оцінити. І стільки талановитих смілів взагалі дітей, що у нас, мабуть, якесь повітря, вода, земля якась інша від інших місць, бо скільки у нас художніх шкіл і вистачає всім учнів. Я цьому весь час дивуюсь. Цього року роботи були представлені різножанрові, виконані з допомогою різних технік. Кожна з них була неповторною, нагадувала смілянам про весну та особливі миті. Мене взагалі вражають всі роботи, тому що всі зроблені із такою душевною, можна сказати, от вкладом духовним, душевним. Особливо малюнки, оці поробки дуже гарні. І дивлячись на ці всі роботи, не можна визначити, наприклад, одне місце перше і все. Ми даємо по два перших місця, по три. Тобто дивимося дійсно на якість роботи, на труд, який затрачений на виготовлення цієї роботи. Я хочу подякувати цим дітям, що вони дійсно стараються, навчаються. Крім навчання в школі, вони ще займаються розвитком своїх творчих здібностей. Дякую дітям, вчителям і, звичайно, батькам. Картини, представлені цього року на конкурсах художніх робіт, планують виставити у Центральній бібліотеці імені Олени Журливої, аби сміляни змогли бодай ще два тижні помилуватися красою, створеною різноманіттям фарб та почуттів.